Хмельничанка Оксана каже, вперше навідалась на лавандове поле, що при в'їзді до городка. Чула раніше про цю локацію, але якось не було ніколи нагоди сюди приїхати. Чесно, дуже приємно. В першу чергу про те, що це безкоштовно, це при дорозі, не варто довго його шукати. Атмосфера дуже хороша, така релакс, тому що є поряд і водичка, що можна поспостерігати, чудово пахне лаванда, чудова гойдалка, де можна посидіти і просто відпочити. З 20 до понад 80 рядків за 5 років зросло лавандове поле при в'їзді до городка. Його площа – майже гектар, розповідає керуюча справами Городоцької міської ради Ольга Бестрицька. Ця ідея була започаткована ще в 2019 році. У нас була така ініціативна група жінок-підприємців, які займаються в домашньому господарстві, висаджували кущі лаванди і запропонували, щоб чому би нам для міста таку красу, це в'їзд в наше місто, візитівка нашого міста. І дівчата просто добровільно висадили, буквально були пару рядочків, потім самі їх обробляли, просапували. За словами Ольги Бестрицької, ініціативу жінок-підприємець підхопили працівники міської ради та установ міста. Для того, щоб воно мало гарний вигляд, щоб робота була ефективніша, в 2021 році ми вже рішенням виконкому закріпили за кожним нашим підрозділом міської ради, а також за кожною установою комунальною, певну кількість рядочків. Допомагають цій роботі і наше комунальне підприємство «Городокомунсервіс», тому що в них є техніка, тобто міжрядя, то обробляють саме це підприємство. А вже рядочки, обрізка, просапка – це наші працівники. Лаванду, яка відцвіла, переробляють, каже заступник начальника одного з відділів Городоцької міської ради Сергій Щур. Ми минулого року спробували, коли вже відцвіла лаванда, обрізати лаванду, і таким чином ми завезли на підприємство, яке переробляє продукцію, і отримали для сувенірів з нашої громади і гідролат, який використовується в косметології, також олійка, яка також користується популярністю, як сувенірна продукція. Активно долучаються відділ культури, працівники бібліотеки, центр надання соціальних послуг. Із лаванди висушуємо і робимо такі невеличкі сувеніри – лавандові мішечки, букетики. Тобто ми також маємо змогу презентувати це нашим гостям, які відвідують громаду. Лавандове поле, за словами Ольги Бестрицької, розкинулось на землі, що в комунальній власності Городоцької громади. Сергій Щур показує фотозони, які чекають на відвідувачів. Це ще з минулого року, ми їх перефарбували наново. Відвідування поля безкоштовне, каже Сергій Щур, але всі охочі можуть задонатити на підтримку військових з Городоччини, поповнивши номер рахунку, який розміщений у соцмережах міської ради. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.